вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. З 1 березня у громадському транспорті Тернополя пільговики мали б їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина, але у міській раді нововведення відтермінували. В Тернополі представили унікальні навчальні посібники з музики для дітей. Щорічні спортивно-патріотичні змагання за Кубок Шухевича тривають у Тернополі. З 1 березня у громадському транспорті Тернополя пільговики мали би їздити безкоштовно лише з карткою тернополянина. Втім, у міськраді початок дії цього рішення відтермінували. Пояснюється тим, що близько 4 тисяч пільговиків, які подали заявки на виготовлення соціальних карток, ще чекають на їхнє виготовлення. Наразі 60% пільговиків електронні квитки вже отримали. Нагадаю, що залишається умова безоплатного проїзду пільговиків у громадському транспорті Тернополя лише після 10-ї години ранку. Значна кількість людей активізувалася вже ближче якби, до 1 березня. На сьогоднішній день близько 4 тисяч заяв тернополяни подали на отримання картки, але картки ще не отримали, вона десь повинна бути виготовлена до 20 днів. У зв'язку з цим, щоб не було створено незручності для тих людей, які заяви подали на отримання картки, але скористатися нею ще не можуть, цей термін впровадження проїзду виключно за карткою, за соціальною карткою, відтерміновано до спеціального рішення виконавчого комітету. Ми сподіваємося, що до місяця часу це рішення буде прийнято. Хочу зауважити для довідома цих категорій населення, що цей проїзд не по картці, а по посвідченню буде лише в тролейбусах, в зв'язку з тим, що обліковувати в маршрутних таксі цього пільгового пасажира без соціальної картки на сьогоднішній день немає можливості. Рецептами подолання функціональної неграмотності поділився з тернопільськими вчителями-філологами мовознавець, автор багатьох шкільних підручників з української мови та літератури Олександр Авраменко, який переконаний, україномовна людина може бути сучасною і успішною. На лекції побувала і наша Анжела Шова. Найбільшою проблемою зізналися педагоги, які прийшли послухати відомого мовознавця Олександра Авраменка, є сучасні підручники, які часто відстають від реального життя, тому не цікаві школярам. Вчитель української мови і літератури загальноосвітньої школи номер 16 Тернополя Руслана Петрокушин каже, щоб покращити знання своїх учнів, вона практикує нестандартні формати уроків. Вони знімали фотографії тих мовних помилок, мовленнєвих, які вони помітили на вивісках, на рекламних щитах. І ми аналізуємо їх, і вони бачать, що справді навколо є багато помилок, тому треба задумуватися і не сприймати все на віру, навіть те, що написано десь, як на їхню думку, в авторитетному якомусь джерелі. На мовленнєву культуру українців, зокрема молоді, нині впливають родина, телебачення, гаджети, інтернет та, звісно, школа. Не лише з трибуни треба говорити грамотно, не лише на уроці, не лише на семінарі, але й в повсякденному житті. Це надзвичайно цікаво, коли ти чуєш, що виявляється не підодіяльник, а підковдра, не кавник, а кавник, не піала, а піала. Галина Різник – студентка юридичного факультету. Про мовознавчу лекцію Олександра Авраменка дізналася з Фейсбуку. Дівчина любить вивчати рідну мову, удосконалювати її. Часом ми спілкуємось і за допомогою жаргонізмів чи інших слів, які вчителі, філологи, напевно, би не використовували, але все ж таки ми намагаємось використовувати правила, які ми вивчили, і дотримуватись їх. Мовознавець Олександр Авраменко каже, чимало людей формально вміють читати і писати, але глибинного змісту сказаного і прочитаного не розуміють, адже це покоління, яке виростає на планшетах та інтернет-мережах, тож чорно-білий текст у них не викликає ніякої мотивації. Як успішний філолог вважає, шкільну програму з української мови та літератури треба розвантажити і спростити. Це головний рецепт подолання функціональної неграмотності. Багато вчителів буває, кажуть, я не збираюся опускатися до рівня оцих слабких дітей, хай вони тягнуться. Ні, вчитель має, де треба, і опуститися до того рівня, щоб допомогти, протягнути руку. Якщо до них говорити простими словами починати, доступністю,
ви знаєте, вони почнуть підтягуватися, вони будуть схоплювати глибинний зміст. Спочатку простий зміст, потім глибинний зміст. І ви розумієте, ми в цілому грамотність нації зможемо підвищити. Анжела Шова, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі представили унікальні навчальні посібники з музики для дітей. Автори книжок кажуть, літератури такого спрямування в Україні майже немає. Тому спеціальні підручники значно полегшать працю викладачам та навчання дітям. Андрій та Рустам Більчики навчаються грі на скрипці від вересня. У майбутньому мріють стати відомими музикантами. По спеціальній книжці «Перші нотки скрипаля», автором якої є їхня вчителька, опрацювали вже кілька творів і навіть знайшли улюблені. Варіації вивчили, по тій книжці ми вивчили вже 12-10 творів. Мій найулюбленіший твір – «Веселий струмочок». Мій веселий струмочок – грім гримить, вітер бій завиває, волошки синенькі. Посібник «Перші нотки скрипаля» розрахований на наймолодших учнів музичної школи. Оформлений великою кількістю ілюстрацій, короткими дитячими віршами та піснями, щоб прищепити любов до музики, запевняє автор. Для початківців це є збірник цікавий тим, що тут зібрані п'єски в першій позиції, як авторські вірші, бо я пишу сама вірші для діток, так і твори українських композиторів, обробки українських композиторів. І є теоретичний матеріал, який поданий в цікавій віршованій формі. Мені вона подобається, бо там багато віршиків, п'єс, і їх легко вивчати на пам'ять. Це дуже подобається, всі малюнки дуже гарні намальовані. Ще одним посібником, який допомагає опановувати музичну грамоту, є «Граємо разом». За словами автора, підручник – один з небагатьох, які є в Україні, де викладений навчальний матеріал для юних ансамблістів, а не лише для солістів. Упорядник, викладач школи Тетяна Чернак, разом із чоловіком працювала над її створенням 2 роки. Книжка призначена для дітей молодших та середніх класів. Цей збірничок ілюструє ансамблеву музику. Тобто це не педрепертуар для окремо солістів, а для ансамблістів. Ми зробили ще таку незаповнену нішу в педагогічній практиці, тому що багато хто випускає збірники просто для солістів, а ансамблева музика, хто стикається з колективами, дуже мало хто робить таку роботу і дуже мало педагогічного репертуару. Разом у 2 збірниках більш ніж 100 музичних творів українських та зарубіжних композиторів. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Дослідити історичні пам'ятки та визначні місця рідного міста, щоб проводити екскурсії для гостей. Таку мету поставили учні старших класів Тернопільської школи-ліцею імені Назарія Яремчука номер 6. Десятикласники виготовили путівники про рідне місто. Тему продовжує Наталія Назар. Учні Тернопільського ліцею кажуть, що дуже люблять Тернопіль, довідуються нове про своє місто і готові цими знаннями ділитися із приїжджими. Тернопіль – одне з небагатьох, де люди все ще посміхаються одне одному на вулиці. У Тернополі можна почути Давайсько-Галицьку говірку, пройтись по так званій стометрівці сучасному парку Шевченка, яка колись була місцем зустрічі для усіх жителів міста, ну і відчути плен-років. Вчителька англійської мови Ольга Купецька розповідає, що учні 10 класів розробили спеціальні маршрутні путівнички, з якими цікаво буде ознайомитись гостям з регіонів чи з-за кордону. Там зібрана інформація про місто та визначні місця. Вони надруковані українською і англійською. Наразі ми зіткнулися з такою проблемою, коли до нас в нашу школу приїжджали гості, що немає розробленого путівника по нашому місту. І тому вирішили, що це буде корисна річ для таких екскурсій для гостей міста. Сама ідея виникла в нашого завуча Галини Євгенівни, і учні, і класні керівники гарно підтримали. Крім того, старшокласники кажуть, що проводять екскурсії англійською мовою та радо розповідають іноземцям про привабливість рідного міста. До нас приїжджали гості з Туреччини та Китаю, і учні 11 класів проводили екскурсію, також брали участь 10 класів учні. І водили їх по мальовничих вуличках Тернополя, також гості заходили до різних кав'ярень, фотографувалися біля
театрального майдану і різних визначних міст Тернополя. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. В селі Дворіччя Тербовлянського району горів овочевий склад. Пожежа виникла близько 7 години ранку 27 лютого. Вогонь розкинувся на 100 метрів квадратних. На місці працювали рятувальники. Гасіння пожежі ускладнювалось труднощами, пов'язаними з дозаправкою пожежних автоцистерн водою з водонапірної вежі, що знаходиться на території даного підприємства. Очевидно, що дана споруда знаходиться в занедбаному стані, вчасно не обслуговується та розкомплектована. Тому рятувальники затрачали дорогоцінний час та зусилля для налагодження безперебійної подачі води до осередку горіння. Завдяки злагодженим діям пожежно-рятувальних підрозділів, 7.52 пожежу вдалося приборкати, а 8.36 повністю ліквідувати. Вогнем пошкоджено близько 80 квадратних метрів покрівлі. Причини та матеріальні збитки пожежі встановлюються. Франківчанка обкрадала жителів Тернопільщини, виносила з дому цінні речі, золото й гроші. Правоохоронцям вдалося затримати підозрювану. У вчинених злочинах жінка зізналася. Детальніше в сюжеті. Золоті вироби на суму 20 тисяч гривень викрали з будинку жительки села Комарівка Бережанського району. Потерпіла звернулася за допомогою до правоохоронців. 26 лютого 2018 року близько 12 години до Бережанського відділу поліції надійшло повідомлення від жительки села Комарівка Бережанського району з заявою про те, що в цей ж день невідома особа, яка зайшла в її будинок з дозволу її малолітнього сина під приводом збору коштів на хвору дитину, таємно викрала у неї з будинку золоті вироби. І з місця вчинення злочину з викраденим майном вона скрилася. Працівникам поліції вдалося затримати підозрювану. Нею виявилася жителька Івано-Франківської області 1986 року народження. У скоєному жінка зізналася. Ми поїхали в Задвір'я, Львівська область. Там нас знайомі. Ми там гуляли, пили, хлопці. Там переночували. Ранком поїхали машиною. Їхали, побачили село. Зупинилися, пішли просити в селі. Ходили в хату. Побачила одну хату, зайшла, там не було нікого в хаті. Там побачила, 1000 гривень забрала. Звідти ми сіли в машину, поїхали. Тож їхали. Вчитилися тут, в Бережанський район. У підозрюваної вилучили викрадені речі. Наразі вирішується питання про обрання франківчанці, міри запобіжного заходу та оголошення підозри відповідно до статті 185 Кримінального кодексу України – крадіжка. Оперативники перевіряють причетність жінки до вчинення схожих злочинів на території Тернопільської та сусідніх областей. Вчора у Ланівцях в саду жінка знайшла тіло 75-річного чоловіка. Ймовірна причина смерті – загальне переохолодження. Тіло загиблого направили на проведення судово-медичної експертизи. Всього з початку року через переохолодження на Тернопільщині постраждали 14 людей. З них 9 отримали травми і 5 загинули. Нагадаємо, на Тернопільщині цілодобово працює 200 стаціонарних пунктів обігріву. У них можна переночувати або ж просто зігрітися теплим питтям, адже в ці дні на Тернопільщині найсильніші морози за цю зиму, повідомляє начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області Сергій Данілін. І до новин спортивних. На спортивно-патріотичних змаганнях за Кубок Шухевича міряються силами 7 команд. Це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського самоврядування. Поєдинки влаштували з улюблених видів спорту Романа Шухевича. Це футзал, волейбол, стрільба, скелелазіння, шахи, бокс, інтелектуальні ігри. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Учасниця Марічка Гузьо прийшла на змагання Кубок Шухевича. Каже, що підтримує таку традицію, а сьогодні випробує вперше свої сили у скелелазінні. Вважає, що такі дійства – це хороша нагода підтримувати зв'язок з іншими громадськими організаціями, спілкуватися, починати нові проекти разом.
Скелелазанням займаюся лише на таких змаганнях Кубок Шухевича і останній раз, 2 роки тому лазила. Я так дивилась на хлопців, то мені здається, що дівчата, можливо, трохи легше, бо ми легші у вазі і, можливо, легше себе підносити, ніж хлопцям. Але це дуже залежно від фізичної підготовки людини. Загалом, ніби не дуже важко. Перший раз легше, вже другий, потім раз, вже руки трохи більше болять. Головне – знати правильний маршрут, собі вибрати по тих ячейках, по тих горбочках, щоб вилізти. І я думаю, так буде легше вилазити. Інструктор скалолазіння Ігор Галишин каже, у цих змаганнях головне – сила духу та бажання перемогти. Хитростів тут навіть не знаю, що особливого. Так як я займаюся вже 5 років, то для мене хитростів в принципі нема. Але так, щоб перемогти, то потрібно спритність, швидкість і швидко думати, там, де поставити руки, де ноги. І робити більше опор на ноги, так як ми більше ходимо, то більше сила в ногах. В скалолазній особливості тут буде 2 етапи. Перший етап на швидкість – це 1 людина, і другий етап – це естафета – 3 людини. Ну і буде рахувати середній результат між швидкістю і естафетою. Організатор змагань Леся Голик говорить, що Кубок Шухевича 2018 – це більше, ніж спортивний поєдинок. Це особливий спосіб військово-патріотичного виховання. Ці змагання запалюють патріотичний дух. Сьогодні в нас відбуватиметься змагання зі скелелазіння, в якому братиме участь по 3 особи з кожної команди, а так само відбуватиметься інтелектуальний змаг. Питання формату «Що, де, коли», де до складу команди можуть входити всі учасники команди. І тема в нас цьогорічного інтелектуального змагу УНР з УНР 18-19-20 роки. Це буде загальний залік на швидкість естафетного типу, тобто по черзі 3 осіб будуть лізти на швидкість, і потім місця визначатимуться згідно нашої таблиці. Спортивно-патріотичні молодіжні змагання Кубок Шухевича засновані у 2001 році, щоб здружити молодіжне середовище Тернополя. Спортивні зустрічі відбуваються щороку, аби вшанувати пам'ять головного командира УПА Романа Шухевича, який героїчно загинув у боротьбі з російськими окупантами 5 березня 1950 року. Богдан Буденчук, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Цьогоріч на Олімпійських іграх честь України і Тернопільщини захищали 6 спортсменів. Найближчими до медалей були біатлоністи. Капітан збірної України Олена Підгрушна через хворобу не змогла взяти участь у змаганнях, втім біатлоністка пронесла український прапор під час відкриття ігор. Лідер збірної України Дмитро Підручний разом із землячкою Меркушиною став 7-й у збільшеній естафеті. Дебютантка Олімпійських ігор 21-річна Анастасія Меркушина найкращий результат показала в складі змішаної естафети, яку збірна України завершила також на 7-му місці. Андрій Мензій з Кременця, який власноруч збирав сани для виступу за підсумками 3 індивідуальних заїздів, зайняв останнє місце. У змаганнях з лижного двоборства кременчанин Віктор Пасічник посів підсумкове 23-те місце. Попри це, спортсмен встановив свій кращий результат на Олімпійських іграх, покращивши досягнення 4-річної давності у Сочі. І на цьому у мене все. Всім бажаю вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!